Дорогі друзі, ми раді вас вітати на сьогоднішньому вебінарі для освітян та батьків про те, як підтримувати психологічну стійкість та самостійність серед підлітків з особливими потребами, а конкретніше мова йде про підлітків з аутизмом та порушеннями інтелекту. Сьогоднішній вебінар організовується і проводиться Центром здоров'я і розвитку коло сім'ї в межах україно-швейцарського проекту «Психічне здоров'я для України», який реалізовується за підтримки Швейцарії. Мене звати Мар'яна Єсип, я буду координувати нашу з вами зустріч на YouTube-каналі. А проводити сьогоднішню зустріч буде наша дорога колега, гостя Емі Хенреді, яка є професоркою Каліфорнійського державного університету в Нортріч, а також директоркою центру, який спеціалізується в напрямку адвокатури осіб з особливими освітніми потребами. А зустріч перекладати буде пані Оля Білийчук. Гарного всім часу і теж запрошуємо залишати ваші рефлексії та запитання до пані професорки у чаті на YouTube-каналі. Гарного всім часу. You're welcome, Amy. Thank you very much. I think Mariana just introduced me a little bit, but I'm Amy Hanreddy, and I'm a faculty member in the Department of Special Education at Cal State Northridge, which is in Los Angeles, California. And my background is in inclusive educational practices with a focus on students with intellectual and developmental disabilities. Дякую щиро, Мар'яна. Я думаю, що Мар'яна мене зараз коротко представила, але ще раз, мене звати Емі Ханреді. Я є членкинею викладацького складу в Департаменті спеціальної освіти Університету штату Каліфорнія. Це в Нортриджі, Лос-Анджелес. І я займаюся питаннями інклюзивної освіти для дітей, для підлітків з особливими потребами. So I've been fortunate to share in this project and give some previous presentations related to inclusive education. But today we're going to focus a little bit more on a more narrow group of students, which are those students who are transition age, and really focus on what it means to promote both resilience and self-determination for those students. Мені пощастило, я вже виступала з презентаціями на тему інклюзивної освіти, але сьогодні я зупинюся трошки на вужчому питанні, на вужчій групі, а саме підлітки, молодь перехідного віку, і що означає підтримувати їхню резильєнтність, психологічну стійкість та їхню самостійність. And I know that there have been some previous presentations by Robert Nickel and Michelle Haney that connected to this topic. And so I hope that you can find some of those presentations also so that this will build on those previous presentations. Я знаю, що вже на аналогічну тему виступали мої колеги Роберт Нікол і Мішель Хейні. Були презентації чи виступи на суміжну тематику, тому я сподіваюся, що ви зможете їх знайти. Вони містять багато корисного матеріалу. So today we really want to focus on two main questions. So the first question is, what is self-determination and how does it connect with resilience in transition age youth? Сьогодні ми розглядатимемо два основні питання. Перше – це що таке самостійність і як вона пов'язана з психологічною стійкістю серед молоді перехідного віку. And as we answer that question, we will be connecting with the elements of resilience in the Ukrainian Academy of Resilience project. І коли ми дамо відповідь на це запитання, то ми будемо обговорювати елементи психологічної стійкості в Українській академії резильєнтності. And then next we'll focus on the more specific strategies and supports that educators and families can use to promote self-determination and long-term inclusion in school, employment, and the community. А далі ми зупинимося на тому, які стратегії і підтримку можуть застосовувати освітяни та члени родини для того, щоб підтримати самостійність і довгострокову інклюзивність у школі, у сім'ї та в навчальних та на роботі.
So I think it's helpful to first make sure that we're all clear about who we're talking about. So who are transition age youth with intellectual and developmental disabilities? Я думаю, що спочатку буде корисно визначитися, так, про кого ж ми говоримо, хто є нашою цільовою аудиторією, тобто хто такі підлітки, молодь перехідного віку з порушенням інтелекту і розвитку. So these are students with intellectual disabilities, autism, and sometimes multiple disabilities who receive some type of special education services while they're in school. And these students continue to receive services until they complete secondary education or until they turn age 22. Власне, ми говоримо про таку групу, про молодь з особливими потребами, зокрема з аутизмом, з порушеннями інтелекту, розвитку. Також часто може бути там багато порушень разом, так? І це люди, які продовжують отримувати послуги після завершення середньої освіти або до досягнення віку 22 роки. So specifically that age between age 16 and age 22 is called transition because students are in the period of transitioning from their public education to life beyond that educational program. Власне, оцей вік, 16-22 роки, це і називається перехідний період, перехідний вік, тому що ці студенти, учні, вони знаходяться у переході з середньої освіти до подальшого життя в суспільстві, подальшого участі. And just as all schooling prepares all students for work and community life, we need to ensure that schooling experiences are preparing students with intellectual and developmental disabilities for full participation in their communities. І так, як всі навчальні заклади, всі школи, вони готують усіх своїх учнів до життя в суспільстві, до роботи, то так само слід переконатися, що молодь з порушеннями розвитку, з порушеннями інтелекту, з особливими потребами також отримують всю необхідну підтримку для того, щоб забезпечити їхню партисипацію, повноцінну участь в житті суспільства в подальшому. So inclusive programs, and we've done a lot of talking about inclusive programs in previous presentations, really ensure that experiences during this critical time of transition prepare students for a wide range of options. And those options can include post-secondary education, employment, and independent or supported living. Власне, ми вже багато проєктів і багато освітніх заходів проводили щодо інклюзивності. Інклюзивність означає, що слід забезпечити таким особливим групам всесторонню підтримку і дати їм різні варіанти вибору. А ці варіанти вибору можуть включати продовження навчання, отримання середньої, спеціальної або вищої освіти, робота або життя самостійно чи з допомогою, з підтримкою інших осіб. So Ukraine is a signatory, somebody who has signed the United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities. And so I want to make a few connections between self-determination and the UN Conventions on the Rights of Persons with Disabilities. Україна – це одна з тих держав, які підписали і прийняли Конвенцію ООН про права осіб з інвалідністю. І тут я хочу чітко зробити визначення поняття самостійності в тому форматі, в якому про неї йдеться в цій конвенції. And signing the UN conventions does indicate a national commitment to these core principles. Власне, той факт, що держава підписала цю конвенцію, це означає зобов'язання на національному рівні слідувати принципам викладеним у цій конвенції. Okay. So one of these key points is the respect for inherent dignity, individual autonomy, including the freedom to make one's own choices and the independence of persons. Серед таких принципів повага до вродженої гідності, автономії особистості, а це включає свободу прийняття власних рішень і незалежність особи.
So self-determination is very closely connected with the ability to make one's own choices and demonstrate autonomy. Самостійність дуже тісно пов'язана з можливістю приймати власні рішення і діяти, і жити автономно. Okay. Another point is that children with disabilities have the right to express their views freely on all matters affecting them on an equal basis with other children. Наступне положення говорить, що діти з інвалідністю мають право на вільне висловлення власної точки зору щодо всіх питань, які їх стосуються, на рівні з всіма іншими дітьми. So this is very important because we know that for children with disabilities, and especially intellectual and developmental disabilities, these children often have less opportunities to express their views freely than most other children. Власне, це є дуже важливо, тому що ми знаємо, що часто діти з особливими потребами, особливо з порушеннями розвитку, з порушеннями інтелекту, не мають можливості вільно висловлювати свої бажання, свої точки зору, так, як би це було з дітьми з звичайних груп. Okay, and now just two other key points related to the UN conventions. So these relate to the idea of lifelong learning. And the first one is focused on the full development of human potential and a sense of dignity and self-worth, and the strengthening of respect for human rights and fundamental freedoms and human diversity. Є ще два важливі аспекти, які пов'язані з цією конвенцією ООН, а саме тут йдеться про пожиттєве навчання, і перший аспект – це є повний розвиток людського потенціалу, почуття гідності та достоїнства, а також підсилення поваги до прав людини, основних свобод і людської різноманітності. And again, self-determination is closely connected to that idea of fundamental freedom for all students, including those with significant disabilities. Власне, знову ж тут самостійність є тісно пов'язана з основними свободами, правами людини, включно для учнів, для студентів з певними порушеннями. And then finally, the UN conventions advocates for the development by persons with disabilities of their personality, talents, and creativity, as well as their mental and physical abilities to their fullest potential. А також конвенція підтримує розвиток людьми з інвалідністю їхньої особистості, талантів і креативності, а також їхніх фізичних і розумових здібностей відповідно до найвищого їхнього можливого потенціалу. And self-determination includes the critical components of self-knowledge and self-awareness and goal setting. And so these elements connect very closely to this idea of being able to develop your own skills and talents. Поняття самостійності дуже тісно пов'язано з поняттями самоусвідомленості, самопізнання, і це дає можливість такій молоді розвивати свій потенціал, наскільки це можливо. Okay, and then I just want to, before we move into more detail about self-determination, I wanted to again emphasize the interconnection with inclusive experiences for these students. Перед тим, як ми перейдемо до наступних питань, я хочу ще раз наголосити на взаємозв'язку з інклюзивним досвідом для таких студентів. So if our hope is for individuals with intellectual and developmental disabilities to achieve inclusion in their lives as adults, then we need to ensure that these students have integrated experiences throughout their adolescence or throughout the period of transition. Власне, для того, щоб такі люди з особливими потребами, сподіваємося, досягли повної інклюзивності в своєму дорослому житті, необхідно, щоб вони пережили інтегративний досвід в підлітковому віці, в дитячому віці, в юнацькому.
So some of these key elements include inclusion in secondary school, so making sure that they have access and the supports that they need to access their education while they're still in school. Серед таких ключових елементів є інклюзивність в середній школі. Тобто ми повинні переконатися, що у таких дітей з особливими потребами є доступ до всіх їхніх потреб в межах освітньої програми, в межах освітнього процесу. And next is inclusion in post-secondary education or college. This is a natural transition for students without disabilities that often individuals with disabilities are left out of. And yet these students can benefit tremendously from inclusion in college life. Наступне – це інклюзивність у післяшкільній освіті, під час отримання середньої спеціальної освіти, в вищому навчальному закладі. І цей перехід – це є абсолютно природній процес продовження свого навчання для дітей, підлітків без особливих потреб, так, без порушень. Але дуже часто з цього процесу випускають дітей з порушеннями інтелекту, розвитку, а вони би могли від цього процесу дуже-дуже отримати велику користь. And just like for students without disabilities, inclusion in college life can lead to the development of independence and social skills and the development of new interests as well. І так само, як і для дітей без порушень, діти з особливими потребами, включення в життя після школи, післяшкільне життя може значною мірою посилити, покращити їхні соціальні навички, їхню незалежність, а також здатність вписуватися і брати участь повноцінно у суспільному житті. And then finally, inclusion in employment. Self-determination can support students in gaining what we call in the US competitive integrated employment, which means that students can earn a living wage in a wide variety of jobs and not live segregated lives or in segregated employment. І заключний елемент – це інклюзивність у працевлаштуванні, що означає, а це означає те, що ми в Америці називаємо конкурентне інтегроване працевлаштування. Тобто люди з порушеннями, вони можуть виконувати певні види роботи, працювати на певних посадах відповідно до своїх здібностей і таким чином заробляти собі на власне прожиття, а не жити в сегрегованому, такому відірваному середовищі, не беручи участь в суспільному житті. Okay, so next we'll spend a little bit of time talking about what self-determination is, and we'll give some definitions. Зараз ми трошки часу виділимо на те, щоб поговорити, що ж таке самостійність, і назвати деякі визначення. So, fundamentally, self-determination is all about acting as the causal agent in one's own life. So that is somebody who has the skills and attitudes that they need to make or cause things to happen in their own life. Власне, самостійність – це про те, щоб виконувати роль рушія змін у власному житті. Тобто, це означає, що людина має навички та життєву позицію, яка дає їй можливість здійснювати певні події, кроки в своєму житті або спричиняти їх. And so just some examples of those skills, and we will get into quite a bit more detail, but those include the ability to self-initiate and self-regulate your actions to solve problems, make decisions, and set goals that impact a person's life. Ми про це поговоримо детально і дамо багато прикладів, але загалом самостійність включає навички самостійно ініціювати і регулювати дії для вирішення проблем, прийняття рішень і постановки цілей, які будуть впливати на життя конкретної особи. So, of course, as I list those skills, I think that most of us recognize that these are not just skills for people with disabilities. Self-determination skills are critical for all people.
Я думаю, що по мірі того, як я називаю ці навички, то ви всі розумієте, що це не є якісь навички, які особливі для дітей, людей з особливими потребами. Такі навички, скажімо, самостійність, вона є надзвичайно важливою для будь-яких людей з будь-якими потребами і особливостями. And the ability to solve problems and make decisions and set goals, opportunities to practice those skills are often embedded throughout the curriculum in school for all students. І такі навички і засоби для їхнього розвитку, навички планування, постановки цілей, досягнення цілей, прийняття рішень, вони дуже часто є впроваджуються в рамках шкільної програми, і вони відповідно засвоюються і є важливими для усіх учнів чи студентів без розбору. So, unfortunately, for students with intellectual and developmental disabilities, we often provide less opportunities to practice those skills because they are often in situations where other people are making decisions for them, or taking care of things for them rather than them having to do those things for themselves. На жаль, дуже часто щодо осіб з порушеннями інтелекту і розвитку ми не даємо їм можливість засвоювати такі навички і відпрацьовувати їх, пробувати їх на практиці, тому що дуже часто інші люди приймають за них рішення або дбають про них і таким чином позбавляють їх оцієї можливості розвинути і відпрацювати власну самостійність та інші подібні навички. So this tells us that we need to place additional emphasis to support these students in learning and practicing these skills in a way that is integrated into their daily activities over an extended period of time to assist them in leading self-determined lives. Власне, це нам підказує, що слід звернути додаткову увагу і підтримати засвоєння такими людьми відповідних навичок і відпрацювання їх протягом тривалого часу в рамках свого повсякденного життя, повсякденної діяльності для того, щоб дати їм можливість вести незалежне життя, розвинути їхню самостійність і надати їм таку підтримку. This is also important because individuals with intellectual and developmental disabilities often experience very poor outcomes upon leaving the school system. Це також є дуже важливо, оскільки такі особи дуже часто після випуску зі школи, завершення перебування в шкільній системі, отримують дуже погані результати взаємодії з суспільством, проживання в суспільстві. So sadly, these individuals often experience high levels of segregation and isolation as adults, and experience low unemployment and minimal control over their small and large decisions that impact their lives. На превеликий жаль, такі особи дуже часто переживають високий рівень ізоляції, сегрегації, а також серед них є високий рівень безробіття, і вони мають доволі мінімальний, доволі обмежений контроль над великими і малими рішеннями, які впливають на їхнє життя. So a focus on self-determination really has a great potential for disrupting this pattern and increasing their access to long-term inclusion. Власне, приділення особливої уваги розвитку їхньої самостійності має потенціал розірвати цей шаблон, розірвати цю порочну практику і дозволити таким людям міняти своє життя у напрямку довгострокової інклюзивності. Okay, so now let's start to get into some of the details about self-determination. А тепер поговоримо більш детально про самостійність. All right, so there are several key elements listed here on the screen, and throughout the rest of this presentation, we are going to be going over each of these areas and providing some examples of strategies and supports.
Власне, тут ви на слайді бачите список багатьох з цих компонентів, які входять в поняття самостійності, і протягом нашої подальшої презентації ви будете бачити щодо кожного цього елементу певні приклади з практики, так, і більш детально будемо про це говорити. Okay. And then I also wanted to just draw your attention to this visual with the triangles. Хочу привернути вашу увагу до цього такого візуального елементу, так, оці трикутнички. So one of the goals of self-determination is that individuals with disabilities are gradually increasing control and autonomy over the course of their lives. And so you see in this visual on the bottom, when students are very young, we see that their supporters, which might be their family members or staff in school, might be providing a lot of support in self-determination skills. And then as they get older, we see that students gradually take on more responsibility, and then the supporter's role gradually decreases. Оці трикутнички, вони означають наступне, що особа з особливими потребами поступово, покроково отримує елементи, так, і розширює свою здатність до самостійності протягом життя. В той час, як на самих початках, в якомусь там, скажімо, дитячому садку, в ранні роки, помічник, він є в основі, він забезпечує велику частину самостійності для тої особи, то протягом життя, протягом процесу навчання вже роль помічника поступово спадає, затухає, а роль особи і самостійність особи збільшується і міцніє. Okay, so I just wanted to also spend a few minutes to demonstrate the connections between those elements of resilience through the Academy of Resilience and these elements that we just saw of self-determination. Власне, хочу трошки детальніше зупинитися для того, щоб поговорити про елементи резильєнтності, психологічної стійкості, те, що реалізується за допомогою Академії резильєнтності, а також елементи самостійності і як вони поєднуються між собою. So on the left, you see those elements of resilience, and on the right are the elements of self-determination. Зліва на цьому слайді ви бачите елементи резильєнтності, а справа елементи самостійності. Okay, so let's talk first about how these connect with values. So values include our belief systems and knowing what's important to us. Давайте спочатку поговоримо про те, як воно пов'язано з цінністю, з цінностями. Цінності – це наша система переконань, вірувань і того, що для нас важливо. Okay, and these align with those self-determination principles of self-awareness and self-knowledge. І вони відповідають чи поєднуються з принципами самостійності, такими як самоусвідомленість і самопізнання. Self-awareness can include skills like identifying feelings and actions, especially in the moment. And self-knowledge includes skills like identifying our broader knowledge of ourselves, like our likes and our dislikes and our strengths and our weaknesses. Самоусвідомленість включає розуміння наших почуттів і дій, а самопізнання – це таке ширше розуміння, ширше знання себе, скажімо, що нам подобається, що не подобається, чому ми надаємо перевагу і таке інше. And then effective actions is described in the Academy on Resilience as being able to take actions that are reflecting our values. Ефективні дії Академія резильєнтності описує як здатність вживати кроків чи тих дій, які відображають наші цінності. So for self-determined people, this can include the ability to effectively understand and make choices,
to problem solve by understanding barriers and addressing them, go ahead. Для самостійних людей це може означати здатність приймати рішення, оцінювати ситуацію, а також робити вибір, так, серед варіантів вибору і розуміти його. So this can also include making decisions by evaluating different options and effectively working towards goals. Сюди також може входити прийняття рішень шляхом оцінювання різних варіантів рішень і робота над досягненням цілей. So useful thinking was described as involving positive internal conversations with ourselves to navigate through our challenges. Корисне мислення описується як процес позитивних внутрішніх діалогів з самим собою для того, щоб подолати різні перешкоди. So the idea of that useful thinking can connect to self-determination principles of planning and setting goals. Тому така ідея корисного мислення може приєднуватися до таких елементів самостійності, як планування і постановка цілей. Okay. And then emotional regulation involves labeling and appropriately caring for our own emotional state. Емоційна регуляція включає таке як роздавання етикеток, як маркування, а також чути себе для того, щоб оцінювати свій емоційний стан. And this idea of emotional regulation, of course, connects very closely with those self-determination principles of self-regulation and self-management. І, відповідно, така ідея емоційної регуляції дуже тісно пов'язана з принципами самостійності, такими як саморегуляція і самоконтроль. Okay, and then finally, the resilience element of positive relationships can be connected with self-advocacy. І нарешті елемент резильєнтності, позитивні стосунки можуть бути пов'язані з елементом самостійності, самоадвокація. So those two things are not at all the same thing, but I would argue that for individuals with an intellectual and developmental disabilities, the skill of being able to advocate for oneself is critical to developing positive and mutual relationships with others. Ці дві речі зовсім не означають одне й те саме, вони не є взаємозамінні. Але тут можна так дуже чітко аргументувати, що для осіб з особливими потребами самоадвокація – це є відправна точка у встановленні здорових стосунків, в яких є чітко визначені межі і в яких ця людина може захистити власну точку зору і власні потреби. So that was a lot of skills that I just listed. And of course, we know that students don't magically begin to develop these skills when they turn age 16. Я перелічила тут чимало навичок, і ми всі знаємо, що учні чи студенти так по помаху чарівної палички раптом не отримують ті всі навички в той день, коли їм виповнилось 16 років. So although we're focusing on transition age students, we have to recognize that transition and the focus on self-determination has to be our focus from the time our students are very young. Тому, коли ми говоримо про молодь перехідного віку, то ми повинні усвідомлювати, що оцей перехід і оця самостійність – це є те, що розвивається з того моменту, коли ці підлітки, так, ця молодь ще є дуже маленькі, ще з дитинства. So we can be teaching students critical skills related to choice making, understanding themselves, making decisions and solving problems from the time they are infants, toddlers, and preschool age students, all the way through their education, so that by the time they're 16 and 17 years old, we can build on those skills as we move towards adulthood.
Тому, коли ми навчаємо наших учнів цих таких критичних, дуже важливих навичок, таких як здійснення вибору, прийняття рішень, вирішення проблем, то ми починаємо робити це в зовсім юному віці для того, щоб коли ця людина вже їй виповниться 16-17 років, щоб це не почати раптом розвивати, а щоб просто надбудовувати, зміцнювати ту базу, яка вже була закладена раніше. Okay, so how do we do that? How do we incorporate those self-determination skills in a way that is coherent and makes sense throughout a person's life, beginning from those early ages? Як же ж треба виконувати, тобто яким чином треба впроваджувати оці навички самостійності для того, щоб їх комплексно подати, комплексно надати такій людині протягом її цілого життя, як і в школі, так і в сім'ї, так і з раннього дитинства і далі протягом життя? So I was involved recently in a project where we worked together with people with intellectual disabilities and their families to understand what worked for them to help them develop self-determination skills. Я нещодавно брала участь в проєкті, в якому ми працювали спільно з людьми з особливими потребами, з інтелектуальними порушеннями, а також членами їхніх сімей, для того, щоб зрозуміти, що ж працює для тих людей, яким чином можна їм допомогти, впровадити і розвинути навички самостійності. So here are some of the things that we found from those key stakeholders. The one in the big bubble is the one that we'll really be focusing on for most of the rest of our time here today, and that is focusing on embedding self-determination skills in routines every day, all day, at both home and school. І ці результати, чи ці висновки, які були зроблені в результаті цього проєкту, ви їх бачите зараз на слайді, ось в цих бульбашках. І оця велика бульбашка по центру, вона містить те, чому і буде присвячена вся решта нашої сьогоднішньої презентації, а саме, яким чином впроваджувати навички самостійності у повсякденні заняття, в рутинні такі дії, як вдома, так і в навчальному закладі. Okay, but I wanted to point out a few of those other elements as well. So because we're focusing on embedding those skills in routines at home and school, that collaboration between families and the school will become very important. So that's why we have collaboration across settings here. Але також хочу наголосити чи згадати також і ті інші рішення, так, інші важливі елементи, які є в менших бульбашках. Тобто співпраця в різних середовищах, наприклад, вдома і в школі, це є дуже важливий елемент, тому що ми тут говоримо про впровадження навичок у повсякденні заняття, які відбуваються в різних середовищах, в різних обставинах. We also found that it's very important that students begin to participate in meetings that are about them from a very early age, and especially when they enter transition age at age 16. А також ми виявили, що дуже важливо для учнів брати участь в зустрічах, які є про них, які є присвячені їм, навіть з дуже раннього віку, а особливо вже в періоді перехідного віку, коли їм виповнюється 16. So often families and schools meet and talk about student goals and make plans for those students, but rarely are students actually included in those meetings or have a voice in making decisions that impact them. And so that when we leave them out of those decisions, then we're also removing opportunities for developing self-determination. Дуже часто є так, що школа викликає батьків, так, є батьківські збори, є якісь зустрічі, на яких обговорюються ці всі учні, діти, так, визначаються для них плани, складаються цілі, але дуже рідко сама дитина може брати участь в таких зборах, і, звичайно, таким чином вона тоді не має можливості сказати за себе. А якщо так трапляється, то тоді ця дитина є позбавлена нагоди відпрацювати на практиці свої навички самостійності.
So because we're talking about students advocating for themselves and making informed decisions about their own lives, we can't separate that from the need for robust communication support. Оскільки в такому форматі ці діти займаються адвокацією власних потреб і говорять за себе, і приймають інформовані рішення, то тут дуже важливою є надійна комунікаційна підтримка для забезпечення такого процесу. So this is because many individuals with intellectual and developmental disabilities have disabilities that impact their communication skills. And so we need to ensure that from a very early age, we're providing very strong support for developing those communication skills so that they have the language and communication supports that they need to express their own preferences and desires. Дуже часто спостерігається, що у дітей чи підлітків з порушеннями розвитку та інтелекту є проблеми в комунікації, їм бракує комунікативних навичок, тому дуже важливо є забезпечити таку комунікаційну підтримку, щоб ці діти мали мову, мали засіб і можливість висловити свої потреби. So as we learned from individuals, adults with intellectual and developmental disabilities, they shared with us that one of the most important pieces to developing their own self-determination was to learn from other adults with disabilities and find out what worked for them and to have role models of individuals who were adults with disabilities. Дорослі люди з особливими потребами поділилися з нами такими спостереженнями, що для розвитку власної самостійності їм дуже було корисно вчитися в інших людей з особливими потребами, з порушеннями розвитку та інтелекту, тому що таким чином ці люди можуть служити рольовими моделями для них і допомогти їм адаптуватися і, відповідно, поводитися в такому суспільстві. So it's very important that both families and young people with disabilities see those mentors working in the community, participating in schools and community life. And if we don't see those individuals, then we can use resources online. And there are many valuable speakers and videos and role models that reflect adults with disabilities being actively engaged in their communities. Тому дуже рекомендується, щоб молодь з особливими потребами, члени їхніх сімей контактували з відповідними менторами, з наставниками, тобто з людьми з особливими потребами, які знаходяться в суспільстві, які, наприклад, працюють в навчальних закладах, які можуть власним прикладом допомогти і повести за собою відповідних дітей. Якщо ж таких менторів чи людей немає в доступності, так, в реальності, то є дуже багато чудових ресурсів онлайн, люди, які надихають, люди, які можуть служити прикладом. Це можна все знайти і можна в сучасних технологіях використовувати ці можливості також і по інтернету. And then that last bubble is focused on ongoing learning for both families and schools, because the area of self-determination and resilience is an area that is really growing right now. And so we need to continue to stay current and read new research and look for new examples for strategies as we continue to learn more, especially as we learn more from adults with disabilities. І остання бульбашка, яку ви бачите зліва, тут написано «Постійне навчання для сімей навчальних закладів», оскільки поле психологічної стійкості і самостійності, воно постійно розвивається, постійно відбуваються нові події, матеріали і інформація, і тому дуже важливо читати літературу, дослідження, тримати руку на пульсі для того, щоб розуміти поточну ситуацію, а також навчатися у дорослих з особливими потребами. Okay, so I want to give a few kind of broad strategies that apply in many different areas related to self-determination, and then we will go through each of those elements that we looked at earlier. Я хочу зараз згадати кілька стратегій, які можна застосовувати на практиці для того, щоб підтримувати і розвивати
самостійність. А далі ми детально поговоримо про кожен з тих елементів, які ми згадали раніше. So all of these are really focused on ways that we can support individuals with disabilities to see that they can have control over their own lives and make decisions about things that impact them. Це все зводиться до того, щоб ми могли підтримувати і надавати допомогу особам з порушеннями, з інтелектуальними порушеннями для того, щоб вони могли мати більше відповідальності, мати більше самостійності і приймати рішення, які є важливими в їхньому власному житті. So the first one here is just checklists, helping students to learn to make lists of things that they need to do, whether it's for a whole day or a big plan or a very small activity. This is an important strategy because too often our students rely on being told by an adult or another person what they need to do and when to do it. And so a checklist is a simple tool that gives a person ownership over a task that they can monitor on their own. Перше – це є контрольний перелік, контрольний список поточних активностей. Це може бути, він може бути різного, скажімо, обсягу чи виду. Це може бути просто там план на сьогодні, чи на тиждень, чи на наступні кілька годин. Йдеться про те, що дуже часто такі люди з порушеннями інтелекту, так, з порушеннями розвитку, їм кажуть, що робити, за них рішення приймають і кажуть, куди ти маєш йти, що там робити і коли це робити. Тому, якщо є контрольний список, то контрольний перелік, то це є дуже такий корисний і дуже практичний інструмент, який дозволяє людині самостійно приймати рішення і брати на себе частину відповідальності. At home, parents are often, with good reason, busy and overwhelmed, and when we're in that state, we often tend to just do a lot of things for our children with disabilities. And so one small change that we can make at home is to make sure that our children with disabilities have access to their clothes, to choose and get dressed for themselves, their toothbrush and hairbrush, things that sometimes get placed out of reach or away because we are accustomed to doing those things for them. Власне, ми, уявіть собі, будучи батьками, так, такої дитини з особливими потребами, ми там всі, купа роботи, купа завдань, купа відповідальності, і ми з найкращими мотиваціями робимо все за дитину, робимо все для неї. Але набагато важливіше дати дитині можливість вибору, скажімо, щоб дитина могла сама для себе вибрати, от сьогодні я вдягаю такий чи такий одяг, і має доступ до цього одягу, і може здійснити свій те, чому, ну, вибрати те, чому він чи вона надає перевагу. Чи, наприклад, якщо є якісь прості засоби гігієни, там щітка для волосся, зубна щітка, то покласти їх так, щоб ця дитина могла до них досягнути, добратися, бо ми дуже часто забуваємо, ми спішимо зробити щось для наших рідних, так, але не даємо можливості їм зробити це самостійно. So having easy access just allows our children, as they get older, to gradually take on more responsibility over those tasks. Тому, якщо дати доступ, дати можливість отримання, так, то поступово діти по мірі дорослішання будуть на себе брати більше відповідальності і виконувати вже більше і більше завдань самостійно. Okay. The next is to make sure that when we talk about our students or our children with disabilities, when they're present, that we talk with them and not about them in their presence. Наступне, дуже важливо пам'ятати, що у присутності наших учнів, у присутності дітей з особливими потребами, ми повинні говорити не про них, а говорити з ними. So if we want our students to begin to take more ownership, then we need to send the message that they are active participants. And when we talk about students in their presence, then they learn to kind of
separate themselves from that conversation and don't feel like they are members of the conversation. Власне, коли ми залучаємо такого підлітка до розмови, то таким чином ми даємо йому взяти на себе більше відповідальності. У той час, якщо ви говорите про цю дитину, так, у її присутності, то ви позбавляєте її суб'єктності, ви ніби виключаєте її з діалогу, і це спричиняє таке певне відсторонення і неможливість брати участь в активних обговореннях. Okay, and then I'm just going to talk about two more things on this slide, and that's the importance of a productive struggle and wait time. And those two things really go together. Ще я згадаю про два елементи, які написані на цьому слайді, а саме продуктивні зусилля чи старання, а також час очікування. І ці дві речі, вони якби поєднуються, дуже часто йдуть разом. So we often tend to provide a high level of support to students with intellectual and developmental disabilities because maybe they do not have the independence yet to do a lot of things on their own. But sometimes that means that we remove opportunities for students to experience struggle and productive frustration as they're learning new skills. Дуже часто ми так стараємося і з найкращими намірами намагаємося дуже багато зробити для таких своїх учнів, так, дітей з труднощами розвитку, для того, щоб полегшити їхнє життя. Але якщо ми так робимо, то ми позбавляємо їх можливості переживати продуктивні такі, скажімо, труднощі, так, докладати продуктивні зусилля і переживати таку адекватну фрустрацію, якщо вони не можуть щось досягнути, але це їх буде стимулювати. Тобто таким чином це дає їм більше самостійності. So developing resilience and self-determination really requires that students have the opportunity to experience some levels of frustration and then learn how to manage that frustration and push through that frustration as they're developing new skills. Власне, якщо ми хочемо підтримати і зміцнити резильєнтність і самостійність якоїсь людини, то слід дозволити тій людині мати певний рівень такої фрустрації, такого розстройства, так, коли вона щось не може досягнути, але потім вона бореться з тим, долає ці труднощі і таким чином нарощує свій потенціал і свої можливості в самостійному поводженні чи самостійному житті. So one of the easiest ways that we can provide that productive struggle is simply allowing additional wait time. That means just allowing time for quiet and processing and understanding a situation so that a student can have that frustration and make an attempt before we jump in and provide additional directions or prompts to help them to solve a problem. Власне, яким чином ми можемо забезпечити ці продуктивні труднощі і зусилля? Воно дуже часто просто надавши час очікування. Тобто замість того, щоб бігти швиденько на допомогу, давати додаткові якісь вказівки, підказки, допомогу, то ми просто можемо дозволити людині більше часу, хай вона в тишині, без всяких втручань, подумає, оцінить ситуацію, може прийме якесь нове рішення і таким чином подолає оці труднощі, які виникли по ходу виконання. Okay, so now I'm going to move us on. And now we're going to look at each of those elements and talk about some examples. А далі ми розглянемо кожен з цих елементів і дамо певні приклади. Okay, so next we're really going to be focusing on those areas we talked about earlier, self-awareness and self-knowledge. Зараз ми приділимо більше уваги тим аспектам, які ми раніше згадували, а саме самоусвідомленість і самопізнання. Okay, and so self-awareness is that identifying
what is important to oneself, identifying likes and dislikes, and being able to understand one's own ability. Самоусвідомленість передбачає здатність визначити, що є важливим для людини, визначити, що людині подобається і не подобається, а також, коли людина може продемонструвати розпізнавання здібності, коли вона знає і розуміє, що вона може і не може. And then self-knowledge focuses on that awareness of feelings by using words to describe their feelings to others and being able to identify those personal strengths and areas of need. А самопізнання передбачає демонстрацію усвідомлення власних почуттів шляхом використання слів для опису цих почуттів іншим людям, а також коли людина здатна ідентифікувати власні переваги, те, що вона виконує добре, і ті області, де потрібна допомога і покращення. So one great strategy for students to develop and demonstrate their self-awareness and self-knowledge is through a tool that we call a one-page profile. Одним з таких чудових інструментів, які дозволяють учням розвинути свою самоусвідомленість і самопізнання, це такий інструмент, який ми називаємо сторінка-візитка, так, профіль в одну сторінку. So I know that this we don't have a translation of this document, but I'll kind of talk about what's included here. So this is something that can be used by young children as well as by adults who live in the community and are done with the school system. На жаль, тут немає перекладу, оскільки це картинка, так? Але я зараз проговорю, що міститься на цій сторінці-візитівці. Її можуть використовувати як молодші діти, так і люди, які вже закінчили навчання у школі. So this can be a tool that students or adults use to tell others about themselves. And it includes categories like what people like and admire about me, what's important to me, and how to support me well. Це є такий інструмент, таке односторінкове представлення, яке люди можуть використати для того, щоб познайомити інших людей з собою. І такі підзаголовки чи категорії включають наступне: що людям подобається, що до мене, так, чим вони захоплюються. Друге, що для мене є важливим. І третє, як мені надати належним чином підтримку. So when students are young, this can be made with a lot of input from adults and family members who know them well. And then as they get old, we update it every year with increasing input from the student themselves to tell us more about what do they think that people admire about them. They can tell about what's important to them and the ways that other people can support them that they appreciate. Власне, коли діти ще зовсім малі, то така сторінка чи такий профіль можна приготувати з допомогою освітян, батьків, так, членів родини, які добре знають дитину і можуть допомогти заповнити таку інформацію. А по мірі того, як дитина дорослішає, то ця сторінка чи цей профіль оновлюється бажано щороку для того, щоб ці діти взяли більше відповідальності, брали більше участі в підготовці цієї інформації і могли би справді сказати і пояснити, що ж саме є таке позитивне щодо них, що подобається іншим людям, і яким чином інші люди можуть з ними ефективно взаємодіяти. Okay. And this version has a lot of text on it, and so might not be accessible to students with limited literacy skills, but we can make picture books using the same idea. And I've done this with students who make what we call an I like book or an I can book.
Оця сторінка, так, оцей профіль, там досить багато тексту, і вона може бути складною у виконанні для людей з обмеженими навичками грамотності, так, чи яким складно висловлюватись словесно. Тому інший варіант цього, і я це часто робила з своїми учнями, це такі книги-поробки, так, саморобки, яка одна з них називається «Мені подобається», і воно там в картинках все висловлено, друга називається «Я можу». So an I like book just means that even a student with very extensive or multiple disabilities can choose pictures of things that they like. They could be activities they enjoy, food, people that they enjoy, but they're captured in a book so that then they can share these preferences with other people. And the same thing with I can. So showing accomplishments or things that they can do using pictures is another way that they can convey their strengths and skills to other people within their support network. Власне, такі книги-саморобки навіть люди з дуже таким значним рівнем ураження, так, або у яких є множинні ураження і обмеження інтелектуальних здібностей, все одно вони можуть вибрати картинки, так, наприклад, які дії їм подобаються, які люди їм подобаються, яка їжа їм подобається. Ну, оскільки воно все в книжці, так, то вони, ну, в такій буклетику, в книжечці, то вони потім можуть поділитися з іншими людьми для того, щоб встановити більш ефективну взаємодію. І те саме стосується оцієї книжки-саморобки «Я можу». Вони таким чином там висловлюють, вибирають, що вони можуть зробити, в чому вони, ну, якби більш успішні, так, а що їм не вдається і так далі. Okay. And then this big picture with the boxes is a communication board. А оця картинка з квадратиками, з такими картками, це є така дошка для спілкування. And whether students with disabilities have strong or limited communication skills, we need to make every effort to make sure that they have a broad vocabulary to be able to describe themselves. That includes their individual qualities as well as their feelings, so that they can express these to others. І, власне, немає значення, чи людина має обмежені, чи такі досить сильні комунікаційні здібності. Ми повинні забезпечити, щоб кожен з них мав достатньо широкий вокабуляр, щоб могти висловити, виразити себе, так, як для опису себе, своїх здібностей, так і для опису своїх почуттів, самопочуття. So we can start this by modeling and using pictures and symbols to describe things that we notice about the individual, or to talk about other people that we see together using picture symbols. So some examples here are words like weak and strong, nice, smart, silly, and funny. Ми починаємо спочатку з такого навчання зразка, так? Тобто ми вчимо, як використовувати таку оцю комунікаційну дошку спілкування. Ми говоримо про інших людей, про те, що ми помітили в цій дитині, так, що я помітив в тобі те і те, або про якихось інших людей, спільних знайомих. І таким чином ми можемо описати цих людей, приклади там написані на дошці, так, слабкий, сильний, розумний, такий веселий, як пустун, так, або смішний. And just a side note that this communication board came from a free website called coughdrop.com. And I checked, and they do have some Ukrainian communication boards that focus on feelings. Власне, таке зауваження чи ремарка, так? Оцей скріншот оцієї дошки спілкування, він з веб-сайту, який називається coughdrop.com. І я дивилась на веб-сайті, в них є комунікаційні дошки українською, там, де є картки з почуттями, емоціями.
So I can share that website with Mariana to post where the video is posted also. Тому я надішлю організаторці Мар'яні посилання на цей веб-сайт, і вона зможе його записати, так, запостити там, де відбувається ця трансляція. Okay, so let's move to the next areas and we'll focus on planning and goal setting. Давайте перейдемо до наступного етапу, а це планування і постановка цілей. Okay, so these really focus on that process of setting goals and identifying actions to work towards those goals. Тут ми говоримо про процес постановки цілей, а також визначення їх для того, щоб працювати на досягнення цих цілей. So the planning part focuses on taking initiative to participate in that goal setting and identifying steps to reach goals. А планування передбачає взяття на себе ініціативи участі в постановці цілей і визначення кроків для того, щоб тих цілей досягнути. Okay. And then goal setting starts with knowing one's own skills again, and what's important to them, and then really recognizing their potential for potential goals that they can achieve and identifying solutions or actions to work towards those goals. Постановка цілей передбачає в першу чергу визначення навичок, або що є важливим, власних навичок, так, власних вмінь, або що є важливим для такої людини, також визначення цілі і складання планів, щоб їх досягнути, і також ідентифікація нових рішень. So some strategies for supporting planning and goal setting. Є певні стратегії планування і постановки цілей. All right, so one thing we can do is start small with regular everyday practice for planning simple tasks. So that might involve including a child or young adult in planning what they'll be doing on a weekend or in the morning before they go to school. So they would write together. We brainstorm and write each task that needs to be done, and then the student checks off each one as it's completed. Власне, починаємо з такого малого, ніяких складних рішень, такий контрольний перелік того, що слід зробити. Скажімо, дитина може скласти план того, що вона буде робити протягом вихідних, чи там дня напередодні того, як вона має йти до школи. Разом працюємо, робимо брейнстормінг, так, і робимо список цих справ з зазначенням часу, а потім вже в віконечку справа ставимо галочку, коли ця дія є виконаною. So for students with more communication and literacy skills, we can do this by writing. And for those with more limited communication or literacy skills, we could do that by placing pictures. Для учнів, які мають достатньо розвинуті навички грамотності, писемності і комунікації, ми можемо робити це письмово, а ті, хто мають обмеження в цьому плані, то можна використовувати наліпки, картинки. So the important thing is that the student or child is involved in making those plans and that we don't simply direct or organize the plan for them. Дуже важливо, щоб студент, учень, ця дитина була залучена до складання того плану, а не щоб ми склали цей план замість людини. And then that connects to the bigger picture or working towards longer term goals together with our young adults. А це вписується в таку більшу картину, так, в ширший план роботи над майбутніми життєвими планами для юнаків і юнок, для молоді. So for most people without disabilities, as we think about our long-term goals, we can envision many different phases
to our lives. From maybe at age 18, we're thinking about going to college or getting an early career type of job. And then we envision ourselves advancing in that career and maybe eventually, we hope, retiring and being able to take time off and enjoy our families. Власне, коли ми говоримо про такий життєвий план для дітей без порушень, без особливих потреб, то тут ми ці роки розбиваємо на певні етапи, скажімо, починаючи з віку 18 років, коли ми плануємо там вступити в університет чи в якийсь там коледж, так? Або, можливо, ця людина планує зразу піти на роботу і далі вже прогресувати по кар'єрі, так, з роками, аж до моменту, коли ми сподіваємося, щасливо підемо на пенсію і будемо насолоджуватись відпочинком і життям. So historically, for many people with disabilities, there hasn't been a lot of change throughout their adult life. They often have one job or worse, live in an institution or have a day program where somebody takes care of them. And it might be the same experience from the time they're 18 until they pass away. На жаль, для осіб з особливими потребами, з інвалідністю, цей прогрес через роки виглядає так само, без змін. Вони дуже часто або виконують все життя якусь одну роботу, або навіть не виконують роботу, скажімо, живуть в якомусь закладі, де їм забезпечують підтримку, або живуть зі своєю сім'єю, яка про них дбає, і в них нічого не міняється з різним віком, з року в рік. Це залишається все те саме, починаючи з віку 18 і аж до моменту, коли вони помруть. So part of self-determination is helping these individuals to see the potential for a more traditional adult life experience. And that involves different goals for different phases of their lives. Власне, частиною самостійності є можливість їм побачити різні етапи для різних років свого життя, і щоб більше нагадувало відповідну кар'єру людей без особливих потреб, так? І це допоможе їм планувати своє життя подібно до цієї моделі. So we can start this early by talking with our young adults and children about those different phases of adult life, and helping them to envision their own long-term goals for the future. Ми можемо почати доволі рано, розмовляючи з цими підлітками, дітьми, так, про різні цілі в їхньому дорослому житті і допомогти їм планувати, передбачати, так, планувати різні події на різних етапах їхнього життя. So this is just a simple planning tool, but it includes different ages where they might think about how their goals would change at different ages. So it has age 18, 21, 26, 40, and 65, which in the US is a common age for retirement. Власне, те, що ви бачите справа на слайді, це є такий досить простий, але досить ефективний інструмент. В ньому зазначений різний вік, який, як правило, відображає різні етапи в житті людини. Тобто тут зазначено 18 років, 21, 26, 40 і 65 років. Зазвичай це є вік виходу на пенсію у США. So we want to help our young adults think about their goals in education, in employment, thinking about the money that they hope to be earning at different ages, where they would be living or their housing, who they'll be living with, or who the family members are that they envision having, whether they're going to be in relationships or not, and what they hope that they'll be doing at different ages for recreation and leisure.
І для того, щоб допомогти ставити такі цілі цим людям, то є такі аспекти, так, підказки в стовпчику по вертикалі. Тобто освіта, яку я освіту хочу здобути, в якому віці, робота, працевлаштування, далі очікуваний рівень доходу на різних етапах життя, далі де я буду жити, а наступне це є сім'я, з ким я буду жити, чи я буду жити там, скажімо, з батьками, чи, можливо, я буду мати відносини, буду мати пару, чи не буду мати, а також що і яким чином і коли я буду робити для відпочинку, вільного часу і розваг. So we know that they might have goals for education that end at a certain age, as most of us finish our formal education at some point. And they might also end their employment at some point and be looking forward to engaging in more leisure activities at different points in their life. І як ми знаємо, скажімо, цей перший рядок, він не мусить бути заповнений аж до глибокого там віку, так, тобто ці люди можуть вирішити, що вони здобуватимуть освіту до певного віку, так само, як і всі ми це робимо, так, ми плануємо закінчити навчатися в певному віці. Те саме стосується працевлаштування, що я буду працювати до такого і такого віку, а потім в певний момент я буду присвячувати більше часу відпочинку і розвагам. But it's important that we start talking about these goals early so that our family and our support network can help us to achieve those goals by providing more skills or resources or experiences that align with those long-term goals. Але дуже важливо почати говорити про ці цілі рано, для того, щоб люди, які нам допомагають їх досягнути, які нас підтримують на різних етапах нашого життя, можуть якби вже очікувати і передбачати, яку саме підтримку чи допомогу можна надати на різному етапі життя для того, щоб ці цілі були реалізовані у відповідний час і спосіб. And just like all of us, those goals can change over time, but it's better to have a plan than to have no plan. І, звичайно, як і для будь-якої людини, ці цілі можуть з часом змінитися, але краще мати якийсь план, який потім змінився, ніж не мати жодного. Okay, so next I want to talk a little bit about these 4 areas that connect to effective actions. Далі я хочу поговорити про ці 4 аспекти, які є пов'язані з ефективними діями. All right, so we'll first talk about choice making and problem solving. Спочатку ми поговоримо про здійснення вибору і про вирішення проблем. And choice making is pretty simple. Just making choices, and those could be very small options, like what are you going to eat or what are you going to watch on TV, to very big options, like what do you want to do in the future. Здійснення вибору чи прийняття, чи вибір, так, це може бути щось таке дуже маленьке і дрібне, наприклад, що подивитися по телевізору, чи що сьогодні з'їсти на вечерю, і аж до дуже великих і серйозних виборів, таких як що я буду робити там на тому чи тому етапі свого життя. And of course, problem solving involves understanding what a barrier or a problem is in your life, and then being able to identify alternatives or solutions to address those problems, and persisting when we encounter those barriers to figure things out along the way. Щодо вирішення проблем, це передбачає спочатку ідентифікування бар'єрів чи перешкод, тобто в чому полягає проблема, так, яку слід вирішити, і потім по ходу вирішення, пропонування і прийняття рішень, які будуть сприяти вирішенню цієї проблеми. So I'll just share a couple examples, and related to choice making, I definitely encourage families or educators to do an inventory and think about all of the different choices that you often make for the individual with a disability throughout a given day.
Власне, я хочу дати кілька прикладів, і коли ми говоримо про людину з обмеженими можливостями, то я дуже заохочую членів їхніх родин, а також освітян робити такий, як інвентаризацію, так, регулярно перевіряти ті вибори, ці варіанти і можливості, які ми часто приймаємо замість цих людей. So as we think about all of those choices that we often make for the person, then we can start to kind of take piece by piece and start to identify ways that we can involve that person in making some of those choices for themselves. Про що йдеться? Тобто, коли ви усвідомите і ідентифікуєте, скільки різних виборів ви робите замість цієї людини, замість дитини, так, то ви можете поступово, поелементно думати, де ж можна цю дитину залучити, щоб вона самостійно брала участь в цьому виборі, так, і в взятті на себе відповідальності в певних елементах і в певних діях в своєму житті. So this picture on the left was just one example from an adult with a disability, where it was a choice board that they used to plan their day on a weekend when they didn't have work or school. So they would look at their options and choose maybe 4 or 5 things that they wanted to do within the day, and then their support staff could then help them to make a plan to do those 4 or 5 things. Власне, зліва ви бачите отаку карту рішень, так, людини дорослої з обмеженими можливостями. Це є план на вихідні, коли, ну, не план, а варіанти вибору на вихідні, коли ця людина не має якихось занять, чи роботи, чи навчання. Тобто тут є різні варіанти вибору, і людина вибирає, наприклад, 3-4 варіанти, що би вона хотіла зробити на вихідні, а тоді вже члени сім'ї чи помічники, там персонал, який забезпечує їх, допомагає цій людині скласти план для реалізації цих бажань. Okay. And then I wanted to share a strategy that I really like, focused on helping adults with disabilities to problem solve challenges in their lives. Хочу зараз поділитися стратегією, яка мені страшенно подобається. Це те, як допомогти людям з особливими потребами подолати труднощі у вирішенні проблем у їхньому житті. So this person in the middle of the picture, his name is Micah, and he's an adult with an intellectual disability. Людина, оцей чоловік в центрі фотографії, його звати Майка, і це є особа з інтелектуальними труднощами. So Micah lives in an apartment with a roommate on his own and teaches a class together with another instructor at Syracuse University in New York. Майка живе, він має сусіда по кімнаті, вони вдвох живуть в кімнаті, і він разом ще з іншим інструктором викладає в університеті Сиракузи в Нью-Йорку. Now, one of Micah's strengths is knowing how to ask for help when he doesn't know how to handle a situation. And a strategy that he uses is his circle of support. So the people who are in that picture are members of his circle of support. Одною з таких сильних сторін Майки є здатність попросити про допомогу, коли він сам не може вирішити щось. І оця фотографія – це є всі люди з його кола підтримки, тобто люди, які йому допомагають у разі потреби. So that circle for Micah includes his roommate, some co-workers, some family members, and just some friends from his community. Власне, для Майка люди, які входять в це коло підтримки, це є його сусід по кімнаті, його співробітники, деякі колеги, так, члени його сім'ї і взагалі друзі і знайомі з його спільноти. So those are all people who care about
Micah and have his best interests in mind. And they're also people that Micah trusts for input and guidance when he's not sure how to handle a problem. Це люди, які дуже добре ставляться до Майка, і вони мають на меті його найкращі інтереси, а вони також є тими людьми, яким Майка довіряє, і до яких може звернутися за скеруванням, за підтримкою в випадку, якщо він не знає, що робити. So now his circle of support is a little bit more structured than just having friends, because they actually meet every month. Once a month, they get together, whether it's in person or on Zoom, and they have a chance to talk about what's going well and what challenges Micah might be having. And then all of his trusted people in his circle can give him ideas or suggestions. And then the next month they can follow up and see how those things are going. Для Майка оце коло є трошки більше структуроване, таке організоване, ніж просто мати друзів, тому що вони щомісяця зустрічаються, чи це особисті зустрічі, чи це по Зуму, але вони обговорюють, що відбулося, що пішло добре, що пішло не так, і які можливі там підказки чи ідеї для подолання тих труднощів, які виникли, а далі наступного місяця, в наступну зустріч вже може бути якби таке продовження попереднього обговорення, і вже тоді зрозуміло, наскільки добре ці ідеї були застосовані в житті. So that circle of support is really an important strategy that can continue throughout a person's life. And as their family members become less available, then there are natural supports from within their community that can help with the things that they might need the most help with. And that really gives the person with a disability more autonomy and control over their life, even when they might need a lot of assistance. Власне, таке коло підтримки, воно може тривати все життя людини, і по мірі того, як члени сім'ї з різних причин стають недоступними, так не можуть більше допомагати, то така підтримка отримується з меж спільноти, від рівних, від людей, які бажають допомогти. І таким чином навіть люди, які мають значні інтелектуальні труднощі, все одно це дає їм автономність і це дає їм контроль над частиною свого життя. Okay, so next we'll talk briefly about the areas of decision making and goal attainment. Далі ми коротко поговоримо про прийняття рішень і досягнення цілей. So decision making involves identifying new ways of doing things or solving a problem. Прийняття рішень – це є ідентифікація нових способів щось зробити або вирішити проблему. And working towards goal attainment or reaching goals ensures that our individuals are focusing on addressing barriers that they notice that are in the way of their goals and identifying those solutions. А коли ми говоримо про досягнення цілей, то не забувайте, що тут слід ідентифікувати перешкоди, які зустрілися на шляху досягнення цілей, і запропонувати рішення для їхнього подолання. Okay, so one strategy for working towards decision-making and goal attainment is called the self-determined learning model of instruction. Одна з стратегій, які можна використовувати для прийняття рішень і для досягнення цілей, є самостійна структурна модель. So this model of instruction is really centered around 12 key questions that students can work through in order to have a consistent way of making decisions. Ця самостійна
модель для інструкцій, вона має в своїй основі 12 ключових питань, які допомагають учням. Вони, якщо пройдуть ці запитання, то вони можуть створити таку більш чітку структуру, яка їм допоможе в прийнятті рішень і досягненні цілей. So, and these questions can be addressed in many different ways. There's no one way to do it. But these questions were developed through a program at the University of Kansas. Власне, ці запитання можна сформулювати по-різному. Це не означає, що там це формулювання вирізане в дереві, його не можна якимось чином змінити. Тобто можна з різної сторони до цього зайти. Але ці запитання були розроблені внаслідок праці, яка була проведена в університеті Канзасу. So in order to learn and explicitly teach these skills of making decisions and setting goals, we work through these three main areas. So the first one is answering the big question of what is my goal? Власне, для того, щоб структурувати і поетапно пройти оцю схему прийняття рішень і досягнення цілей, відповіді на запитання даються 3 такими більшими блоками, так? І один з цих блоків – це є, що є моєю ціллю. So to help students in determining what goal they might want to set for themselves, we first start by thinking about something that they might want to learn or be able to do. Спочатку, для того, щоб учні могли визначити, які вони хочуть цілі для себе поставити, перше запитання, що я хочу навчитися, вивчити чи зуміти зробити. And then they need to identify what they already know, or their current skills. Далі вони ідентифікують те, що вони вже знають, тобто свої поточні навички на цю тему. They need to identify what needs to change or what needs to happen for them to learn what they don't yet know or what they're not yet able to do. Далі вони мають відповісти на запитання, що би мало змінитися для того, щоб можна було навчитися того, що я ще не знаю або ще не вмію робити. And then just start to think about things that they can do to make that learning happen. І далі можна почати думати про те, що вони можуть зробити для того, щоб це навчання, це вивчення відбулося. So after they set a goal in that first phase, then in the second phase, they make a plan for achieving that goal. Після того, як під час першого етапу було встановлена, визначена ціль, то другий етап присвячений побудові плану для досягнення цієї цілі. So as they make that plan, they think about the actions or steps to learn what they don't already know. Коли вони складають цей план, вони можуть подумати про дії чи кроки, щоб навчитися того, що вони ще не знають. They identify barriers or things that could keep them from taking those actions or those steps. Далі вони ідентифікують перешкоди або те, що їх може втримати чи не дати їм досягнути цих дій, так, чи здійснити ці кроки. And they, of course, then identify for each of those problems or barriers, what can they do to address those barriers? І далі вони можуть подумати для кожної з цих проблем чи перешкод, що можна зробити, щоб їх усунути. And then finally, they determine when they will do each of their actions. So that involves really thinking about if they're going to be practicing a new skill, when are they going to practice, or when is it going to fit within their day? And then they start to engage in that practice. І заключне запитання, коли я буду діяти. Тобто, наприклад, якщо це передбачається вивчення нової навички, то коли саме протягом дня я буду її виконувати і яким чином я буду її практикувати і впроваджувати в свою повсякденну діяльність. So then students through this process, they begin to implement their plan and start to keep track of how they're doing with their practice or the actions that they set.
And then we move on to the last phase. Далі вони починають впроваджувати свій план, а також відстежувати, як відбувається ця практика, як відбувається ця діяльність, чи те, що вони зробили, навчилися чи досягнули. І після того переходиться до третього заключного етапу. So then in the last phase, students learn how to evaluate their own progress. На останньому етапі учні дізнаються, яким чином оцінювати власний прогрес. So in order to evaluate, they have to look at the plan that they made and determine whether they took all of the actions that they said they would do. Власне, для того, щоб здійснити оцінювання, треба подивитися на той план, який вони склали попередньо, і перевірити, чи було вжито всіх кроків і всіх заходів, які було заплановано. They look back and see if they removed or addressed the barriers that they thought they would. Вони дивляться в ретроспективі на те, що відбулося, і перевіряють, чи їм вдалося усунути ті перешкоди чи проблеми, які існували і які вони планували усунути. And then in the last two questions, they evaluate whether they now do they know more or can they do more than they could previously related to their goal. І в останніх двох запитаннях вони оцінюють, чи вони зараз знають або вміють більше, ніж вони знали і могли перед тим, як почали займатися цією поставленою ціллю. And then, of course, they can go back and then continue to set new goals. Ну і, звичайно, вони можуть повернутися назад до початку і почати встановлювати нові цілі. So I know that was a lot of questions, but the idea is to give individuals with disabilities a systematic process for creating, implementing, and evaluating goals related to their own lives. Власне, я розумію, що це багато запитань, так, але це така структура, такий інструмент, який допоможе людям з особливими потребами, з ментальними порушеннями створити систему для встановлення цілей, створення плану для їхнього досягнення і оцінювання того, наскільки хорошим було чи вдалим було це досягнення. Okay, we have three more elements to discuss. So here's the next two. А в нас залишилося ще три елементи, які слід обговорити, і ось наступні два з тих трьох. Okay, so next we'll talk about self-regulation and self-management. Ми поговоримо про саморегуляцію і самоконтроль. And of course, these connect closely with the resilience element of emotional regulation. І, звичайно, воно тісно пов'язано з елементом психологічної стійкості, а саме емоційною регуляцією. So self-regulation has many different examples listed here, but it really involves demonstrating control over actions and emotional expressions. Як ми бачимо, саморегуляція тут в правій частині таблички має багато різних прикладів, але, власне, все воно зводиться до того, щоб здійснювати контроль над діями і емоційними виявами. And this involves skills like being able to manage transitions or changes in a routine, or developing coping strategies to assist with things that might become challenging behavior. І тут ми говоримо про навички, наприклад, вміння справлятися з переходами, змінами в повсякденних заняттях і діях, а також копінгові стратегії, які можуть допомогти в регуляції поведінки і подоланні стресу. And then some examples of self-management are things like managing your own belongings or materials, or managing your time in an effective manner, or expressing needs or advocating for your own accommodations. Самоконтроль передбачає управління, так, чи розпорядження своїми власними речима, своїми власними якимись майном,
Так, також ефективне використання часу, а також можливість висловити свої потреби і адвокатувати, здійснювати адвокацію для себе. Okay. All right, so I have a short video and I hope this works. Я маю коротке відео вам показати, сподіваюся, що воно зараз запуститься. And I'll give a little bit of information. So the person on the right is a special education teacher. Перед тим даю вам інформацію, так, ввідні дані. Людина справа – це є викладачка, так, помічниця людей з особливими потребами. And the person on the left is a young man. He's 17 years old, and he's a person who has autism. А цей юнак зліва, йому 17 років, і він має аутизм. Okay, so she was in a meeting with him, and they were talking about his goals, and they were working through those questions, those 12 questions we were just looking at, and talking about how he manages frustrations when he encounters barriers to his goals. Власне, що тут відбувається? Вони розмовляють, і вони щойно заповнювали, обговорювали ці 12 питань, про які ми щойно поговорили. І темою їхньої розмови було те, як він долає отакі негативні емоції чи таке розстройство, так, коли він стикається з якимись перепонами на шляху до своїх цілей. Okay, now there are Ukrainian captions, but Olya, maybe I'll pause partway in case there's anything you want to clarify. Так, там би мали бути українські субтитри, так, але якщо треба буде щось уточнити, то я просто припиню відео і під переклад поясню. Okay, thank you. Let's see. Just want to make sure that it's on Ukrainian. Oh. Come These on. things tend to be really tiny. I had it earlier. I can't, it's like not letting me click on it. Maybe if I go like this. Try spreading it full screen. Probably that will help. It's airplane. Oh, sorry. Okay, I'm gonna Have try. you ever like been this. frustrated when working? I'm fixing it. Okay, I'm gonna go like this. And then. Oh, there you go. yes. Oh, can you Perfect. see it? Yeah. You can see it? Here, yes. Oh, perfect. Okay, great. Have you ever been frustrated when working toward a goal? Yes, I have been frustrated towards my goal, but I split it up to make it much easier. Like I managed to do one thing at a time as well. That's so smart, right? You have this big goal to go to I college. work on one thing for each day as well to do it. Nice. So have you a goal for every day? That's a little piece of your big goal. Yep. In order to manage the goal, frustration, I managed to work out and to do my meditation, even listen to music to motivate me as well. Oh, nice. Is it looking okay? Do you need to? No, it's well, it looks okay. Okay, okay, thank you. Tell me a little bit more about that. I think meditation is so easy. Because I do it on the weekends as well. Okay. That's why I have time to do it as well. So you just put your headphones in and Yeah, listen and to music, I or, close my eyes as well and do it. and that helps. How does that help you feel? I feel refreshed and I'm motivated to do it. Awesome. Okay, so let's get rid of this. Let's. Oh, I need to that can be get tricky. First tricky to find, then tricky to get rid of. So you saw that this, they were talking about goals, and the student has been working on those self-management and self-regulation strategies. And so he talked about that he listens to, when he's frustrated, he listens to music, and he also closes his eyes and meditates to help to regulate himself.
Власне, ви бачите, що тут розмова йшла про навички самоконтролю, саморегуляції, так, і учень поділився досвідом, що якщо він засмучується, якщо він почувається роздратованим, то він медитує, додатково він закриває очі, вдягає навушники для того, щоб знизити свій рівень емоційного залучення, так? And it's a great example of a student telling his teacher about what works well for him. Now, that doesn't happen automatically. We need to provide lots of different strategies for self-regulation and self-management to allow students to be able to select those that will be a great match for them and things that they will enjoy. Власне, ви тут бачите чудовий приклад того, як учень каже своїй вчительці, які стратегії працюють для нього, що він вибирає для саморегуляції. Але не слід думати, що це трапиться автоматично. Навпаки, треба, щоб освітяни якби пропонували і показували цим людям багато різних варіантів для того, щоб вони потім могли вибрати щось найкраще, найбільше їм підходяще. Okay. And then let's see if there we go. And then just a few more strategies for self-regulation and self-management. Ще кілька стратегій, кілька варіантів для самоконтролю і саморегуляції. So related to self-management, I've already mentioned a few examples of checklists and routines. So this is just another example of hygiene checklist. This was actually one shared by that individual, Micah, who we saw earlier. And he shared it as a tool that's really helpful for him in managing his own hygiene. Власне, ми вже згадували про списки, так, про контрольні переліки, які можуть контролювати і допомагати структурувати дії і порядок денний. Наприклад, це може бути гігієнічний перелік, так, контрольний перелік. І, власне, те, що ви бачите зліва, це є такий інструмент, перелік, яким поділився оцей хлопець Майка, про якого ми говорили кількома слайдами раніше. Тут є абсолютно чіткий перелік певних дій, і це допомагає йому тримати в порядку гігієну і, власне, контролювати своє власне життя. And I just realized this one has some things that are specific to women, so maybe he didn't use this exact one, but he did share it as a resource. Так, я щойно на це подивилася і зрозуміла, що там є певні аспекти, які стосуються тільки жінок, тому, можливо, це не є список від цього хлопця Майки, так? Але я так думаю, що він використовує щось подібне. Yeah. So then also related to self-regulation, we looked at some bigger communication boards earlier, but also just making sure that students have whatever level of support is useful and accessible to them. And so this in the middle here is a really simple card where a student can ask for a break and express their feelings along with that request for a break, like feeling angry, frustrated, worried, or disappointed. Власне, ми раніше говорили вже про ці такі більші комунікаційні дошки, так, дошки спілкування, але треба переконатися, що учні мають в доступності те, що відповідає їхньому рівню комунікації і їхньому рівню розвитку. Це можуть бути такі дуже прості картки, як ті, що ви бачите зараз на слайді. Наприклад, картка, на якій написано «Прошу зробити перерву, я почуваюся так-то і так-то». І на іншій стороні там є такі поля, де можна поставити галочки, що саме ця людина зараз почуває, так? Чи вона злиться, чи вона розстроєна, чи занепокоєна, чи засмучена. So many students with disabilities experience challenges with sensory regulation, so feeling like they have too much energy or sometimes not enough energy, and often have a need for movement and sensory experiences.
Власне, дуже в багатьох випадках спостерігається підвищена потреба, не потреба, спостерігаються проблеми і труднощі з сенсорною регуляцією. Тобто, учень може почуватися, наприклад, зовсім стомленим, без енергії або надто енергійним. І йому треба отримати сенсорний досвід, скажімо, порухатись чи посидіти, чи щось таке подібне. So we want to make sure that we give students lots of ways to experiment with how to manage those sensory needs that they have. So some examples that are here are like a squeeze ball, and this is one that you can make at home with by putting flour or sand or baking soda in a balloon, and it's provides a lot of feedback as students squeeze. Власне, тут треба переконатися, можна експериментувати, можна пробувати різні варіанти, щоб дати учням той тактильний досвід, який він сенсорний, так, досвід, який вони потребують. Один з прикладів – це є справа згори на слайді. Це є такий м'ячик для жмакання, так, такий тактильний м'ячик. Наприклад, його можна зробити і самостійно. В кульку повітряну можна насипати соди, чи борошна, чи піску, і воно таки має дуже тактильні такі відчуття, коли його стискати, так, воно таки дає зворотній зв'язок. And then also using putty or clay is something that many students find to be calming and supportive in regulating themselves. А також можна використовувати щось типу як пластилін, так, такий гнучкий, ну, як пластик, так, чи оце тісто, таке для забавок. Тобто багато з учнів вважають, що воно їм дуже сильно допомагає емоційно регулюватися. And so for students who struggle with that regulation, especially sensory regulation, we want to make sure we give them lots of options and then help them to identify and know what is most helpful for them. So if these tools are helpful or not, and then to help them to advocate for those things or keep them with them so that they can help them to regulate themselves when they need it. Власне, для учнів, які мають труднощі з емоційною регуляцією, ми хочемо переконатися, що в нас є що ми даємо їм багато варіантів, багато можливостей. І коли вони виберуть щось з того, що не має значення, наскільки це, ну, ми будемо вважати, що воно їм підходить, вони мають зрозуміти, що воно їм підходить, і далі дуже бажано, щоб вони захистили свій вибір, щоб вони там сказали, що вони хочуть цю річ залишити, так, і тримати, щоб вона їм допомагала в подальшому здійснювати саморегуляцію. Okay. And then the last picture there is just a timer. And so one struggle that some students have is really being aware of the passage of time. And so that can make it hard to self-manage or plan for how much time you should spend on an activity. This timer is nice because it has a red visual that gradually disappears as time passes, and so it gives a really clear idea of how much time is left, even if somebody might have a hard time with the numbers or understanding the clock. Власне, остання картинка, яку ви бачите на цьому слайді, це є таймер. Ну, звичайний таймер, так, дуже простий інструмент, але він значною мірою допомагає у розпорядженні часу, тому що дуже часто такі люди не усвідомлюють про те, як минає час, відповідно, починаються затримки, починаються вибивання з графіку і таке інше. Цей таймер дуже гарний тим, що він має таке візуальне червоне поле, оце червоне коло, так, яке зменшується по мірі того, як проходить час. Тому навіть люди, які мають труднощі з тим, щоб читати цифри, все одно вони візуально бачать, скільки часу залишилося до чогось, до якоїсь потрібної події і можуть відповідно реагувати. So again, a simple strategy for helping students to learn to manage time within a reasonable period. And there are, again, free, if you search on YouTube for visual timer, there are free versions that are a visual timer where you can see the time decreasing just through YouTube.
Власне, це є такий дуже простий інструмент, але який є дуже ефективний для того, щоб допомагати студентам регулювати свій час і свої плани. І є багато ще безкоштовних таких додатків. Якщо ви, наприклад, пошукаєте в Ютубі візуальний таймер, то вам випаде дуже багато в пошуку різних відео, так, різних додатків, які можна використовувати, які надають вам візуальне представлення того, як минає час і потрібний виділений період. Okay, so now you can picture this presentation like the visual timer gradually starting to run out. We're on our last area of self-determination, which is self-advocacy. Зараз за допомогою попереднього слайда ви собі можете уявити цю презентацію, як цей візуальний таймер. В нас було таке велике червоне коло, повна презентація, а зараз лишилася одна маленька смужечка, так? Останній слайд, і тут ми будемо говорити про стосунки і самоадвокацію. Okay, so just a couple examples of self-advocacy is when we teach individuals to use their communication skills to express to others what they need or what they want or what they hope to achieve. Власне, коли ми говоримо про самоадвокацію, то тут ми вчимо осіб комунікувати, застосовувати комунікаційні навички для того, щоб виразити що вони хочуть, що їм потрібно і що вони очікують від інших. So I once again put an example of a communication board here because one of the most critical aspects of self-advocacy is, again, making sure that individuals have access to the language and vocabulary that they need to express those not just basic needs, but also desires, and if they're requesting help, what type of help they need. І тут ще раз я поставила зображення комунікаційної дошки, тому що ще раз наголошую на тому, що будь-яка особа, незалежно від свого рівня розвитку, має мати доступ до комунікаційної мови, так, засобів і засобів невербального вираження. Не тільки для того, щоб попросити про якісь базові потреби, а для того, щоб і уточнити, що саме їм потрібно, яке саме їм потрібно і таке інше. Тобто на більш такому комунікація на більш просунутому рівні доступними їм засобами. So this is a communication board that has a wide variety of messages that a student might need in order to get specific types of help from somebody who is supporting them. Ця комунікаційна дошка має картки з різними видами повідомлень, які будуть помічними для тої людини, яка забезпечує підтримку і допомогу цій людині з особливими потребами. So I'll just give a couple examples. One here says that something hurts. Maybe I need help calming down. Кілька прикладів, так? Ви бачите картку, на якій написано «Мені щось болить». Далі є інша картка, на якій написано «Мені потрібна допомога в тому, щоб заспокоїтися». I need help with my work or I'm confused about something. Далі «Мені потрібна допомога з тим, що я роблю», або «Я збитий з пантелику». And then some that I think are really important is being able to advocate to be left alone. And so some messages that allow for that are, one is saying, I can do it by myself, or I'm not ready. І також дуже важливо мати ті повідомлення, які транслюють, що я хочу, щоб мене залишили в спокої. І як приклади є дві картки, на ній написано на одній «Я здатен зробити це самостійно», а друга «Я не готовий». So all of these options are ways that somebody can still have control within a situation, even when they might need support from somebody to solve a problem. Власне, ці всі опції дають таку подвійну можливість. З одної сторони, людина зберігає контроль над ситуацією, навіть якщо вона потребує допомоги від когось назовні.
And tools like communication boards are really important, even when somebody does have the ability to communicate verbally. They might have a really hard time thinking of the vocabulary or thinking about what they might need. And so a communication board can help somebody to give them some options for the types of help that they might want to ask for. Власне, комунікаційні дошки, вони є дуже помічні і важливі, тому що навіть для особи, яка має високі комунікаційні навички, можливо, їй буде бракувати словникового запасу для того, щоб повідомити, що саме їй потрібно, яка саме потрібна допомога. Таким чином, цей інструмент є такий всеохопний, і він дозволяє будь-яким людям правильно і цільово транслювати свої потреби. Okay, so remember I said the timer is is running out. So we have talked about 11 different areas of self-determination and talked about how all of those areas connect to those core aspects of resilience. I hope that this has been something that is helpful for you, and I hope that all of you are staying safe and taking care of yourself. Mariana, I don't know if we have questions or if there's time for questions, but I'll let you. Власне, ви пам'ятаєте, так, що я вам дала такий візуальний образ цієї нашої розмови як червоного кола, і це червоне коло вже закінчилося і перетворилося в біле, тобто ми завершили нашу презентацію. Ми поговорили протягом цього часу про 11 різних аспектів самостійності і як вони пов'язані з відповідними аспектами психологічної стійкості. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що ви в безпеці, що ви про себе дбаєте. Мар'яна, не знаю, чи є у нас запитання, але, можливо, є, то я готова на них відповісти. Дуже дякуємо. Хочемо дуже від цілої нашої спільноти Еммі дуже подякувати за справді безцінний вебінар. Безцінний, тому що ми працюючи дуже часто в центрі з батьками дітей, підлітків, молоді з особливими потребами, не один раз зустрічаємося із запитаннями, як далі допомагати дітям, як далі допомагати дорослішим вже здобувати більшу самостійність, плекати стійкість. І ваш вебінар був дуже-дуже невід'ємною частиною для того, щоб наша спільнота знаходила відповіді на ці запитання, як далі допомагати вже дорослим особам. Тому дуже дякуємо. I would like to express my immeasurable gratitude on behalf of myself and our entire community for this presentation, which was priceless indeed and contained extremely valuable information, because in our center, when we are working with such children and with their parents, families, and educators, usually we get those questions: how should we proceed? How should we help those children when they stop being children, when they transition to teenagers, adolescents, and adults? And these priceless 2 hours, they were a great help in finding answers to those questions, and I do hope that they will provide proper support for all those people who are in need of that information. Great. Wonderful. Well, thank you very much for having me, and I'm happy to answer any other questions at a different time if things come up later. Чудово, дуже вам дякую за запрошення. Я з задоволенням дам відповіді на будь-які запитання, які можуть виникнути пізніше.